На Дніпропетровщині реконструюють ще 14 кілометрів траси Дніпро-Нікополь, що пролягає територією Томаківського та Солонянського районів. Оновлення магістралі у такому масштабі проходить вперше за 40 років. На відрізку у Нікопольському районі вже завершили роботи. На іншій частині вже нанесли розмітку на нове покриття. Про це повідомляє голова Дніпропетровської ОДА Олександр Бондаренко, який прокоментував це так. Після наших перемовин із Укравтодором трасу Дніпро Нікополь включили до переліку об'єктів, які ремонтують за програмою президента України велике будівництво. Ще рік тому цією дорогою неможливо було їздити через суцільні ями та вибоїни. Натомість зараз вже понад дві третини магістралі із сучасними покриттями. Нині підрядники взялись за ділянку в 14 кілометрів, що розташована на території двох районів Тамаківського та Солонянського. Фрезування нового покриття, укладання вирівнюючого шару асфальтобетону вже виконано. В планах облаштування узбіччя, нанесення розмітки і встановлення дорожніх знаків. Наразі рух на ділянці реверсивний, тобто по черзі в один бік. Загальна протяжність траси 56.